Всім доброго дня, з вами канал The Gun TV і продовження рубрики «Самий сильний трактор» і в нас легенда Т-150. Я думаю, що все-таки він має показати рекордний результат. Ось це колоди, які міг тягнути усінішний ДТ-75 Казахстан і МТЗ-1025. Я думаю, що Т-150 в принципі повинен це потягнути і ще трошки більше. Ну, ми це все зараз перевіримо. Дану модифікацію ви зможете скачати в мене в групі, в Фейсбуці, і не тільки цю, а й інші. Так, заводиться трактор довго, спускача. Потім буду пробувати іншого Т-150-го. Є ще один. Навіть не ще один, а декілька варіантів. Ну що, хлопці, як думаєте, що то воно вийде? Та тяне вийшов. Я вже навіть не знаю, скільки їх треба на нього вішати. Ми будемо ще додавати. Звісно. Бо він з цією вагою просто її не чує. Так, тут переріжемо. Ох, які вони довгі. Носити вручну буду. Так. Думаю, ще одне дерево треба для наглядності брати. Щось воно так. На дворі зараз в нас така завірюха, так вітер дме, що це капець просто. Так, так, так. Ну і що, робіть свої ставки. Ну вже важче, але все одно тягне. Так, знаєте, впевнено. Передок у воздусі. Взагалі без проблем. Я навіть не знаю, скільки на нього треба нагрузити. Бо зараз він тягне як танк. Ну все ж таки трактор зовсім іншої вагової категорії. Його можна рівняти як два МТЗ 82-х. Щоб довго так не затягувати, то буду довгі такі колоди. Мені здається, що треба все одно ще різати і різати. Трактор у нас мощний. А 700 і вже що буде робити? Весь ліс зараз тягнути. Так, ну що, чіпляємо. Ну вже так на грані. А які там грані? Блокіровку включаю, він дубить хоч би що. Бачите, за счет того, що колеса добре в землю вкидаються, він так і тягне.
Це його, кстати, рятує. Я вже десь заїхав занадто далеко. Так, нажму кнопочку ось цю. А, вже не хоче їхати. Я не знаю, чого йому не вистачає. З повним приводом. До цього ж якось тягнув. Може, якщо просто ближче до його підчепити, то тягне. Ну, з трудом, але тягне. Зараховано. Ну, куча тут така, що бабі на зиму хватить. Яку зиму тут? А хату можна топити довго-довго. Що ж, скажу, дякую вам за перегляд. Слідкуйте за іншими відео, підписуйтесь, ставте лайки. Всього вам доброго і до побачення.